Привіт! Мене звати Ігор, і сьогодні я розповім вам про те, як правильно укладати ламінат. Вам знадобиться ламінат, плінтус, пороги, поліетиленова плівка для пароізоляції, підкладка, скотч, олівець, рулетка, кутник, розпірні клини, скоба для укладання ламінату, ударні планки, молоток, ножівка, дриль, пістолет для клею, пила з розпилювальною коробкою, лобзик, рівень, ганчірка, якщо використовуємо герметик, герметик для ламінату, дюбель-цвях. Ламінат не можна укладати в приміщеннях з підвищеною вологістю, таких як ванна кімната, сауни та неопалювальні приміщення. Категорично заборонена укладка ламінату на непросохлу цементну стяжку. Якщо ви хочете укласти ламінат на основу з підігрівом, то підігрів обов'язково має бути водяним, викладеним в стяжку. Може бути інфрачервоним. Перед тим, як почати укладку, ламінат необхідно розпакувати і дати йому вилежатися в кімнаті протягом 48 годин за стабільної температури не менше 18 градусів та відносній вологості повітря більше 70%. Це необхідно для адаптації матеріалу до мікроклімату приміщення. Поверхня, на яку ви будете укладати ламінат, має бути ідеально рівною, сухою, твердою та чистою. Видаліть плінтуси та попереднє покриття підлоги. Всі нерівності більше за 2 мм на квадратний метр необхідно усунути до початку роботи самовирівнюючими сумішами або спеціальними вирівнюючими плитами. Також не варто вкладати ламінат на ковролін чи інші подібні неміцні основи. А в разі укладання на бетонну основу або підлогу з підігрівом, необхідно використовувати поліетиленову плівку для пароізоляції. При укладанні на теплу підлогу плівка та підкладка має бути з перфорацією. Лише тільки після цього розстеляється звукопоглинаюча підкладка. Плівку краще викладати в накладку між собою та на стіну. Укладати підкладку слід в напрямку перпендикулярному подальшому розташуванню панелей. Підкладку необхідно скріпити між собою малярним скотчем. Якщо вкладати ламінат так, щоб світло від вікна було паралельно швам, то стики дошок ламінату будуть менш помітні. Важливо пам'ятати, що в зв'язку з можливими розширеннями та стисканням підлоги необхідно дотримувати відступи 5-7 мм від стін, труб та всіх фіксованих об'єктів, дверних прорізів, зводів та кутів кімнат. Для цього розташуйте розпірні клини по периметру кімнати. Перший ряд панелей викладається пазом до стіни. Останню панель варто обрізати, залишивши проміжок біля стіни під клин. Для цього покладіть панель поруч з крайньою панеллю першого ряду та за допомогою кутника позначте лінію зрізу. Довжина обрізаної дошки має бути не менше 30 см. За необхідності можна підрізати першу дошку ряду. Другий ряд починається з обрізаної частини панелі першого ряду, також не менше 30 см. Панель другого ряду розміщується під кутом до попередньої, вставляється в замок і замикається при укладанні з замком мегалок. Далі стикуються та підбираються усі панелі, які будуть слугувати основою для подальшого монтажу. Зверніть увагу! Розпірні клини не повинні зсуватися протягом усієї укладки. В останньому ряду за необхідності можна розрізати панелі вздовж. Для цього вирівняйте одну дошку за попереднім рядком та поверніть її на 180 градусів. Обов'язково заздалегідь передбачте необхідність обходу труб та інших фіксованих об'єктів приміщення. Після того, як ламінат викладений, закріпіть плінтуси та пороги під колір підлоги або дверей. Поріг варто обирати в залежності від його призначення. Вони бувають однорівневими, нівелюючими різницю рівнів, наприклад, якщо в одній кімнаті у вас ковролін, а в іншій – ламінат, односторонніми для дверей чи каміну, кутовими,
Загалом ламінат не вимагає особливого догляду. Достатньо регулярного прибирання добре вижитою ганчіркою чи шваброю, щоб вода не потрапляла в шви панелей. Дивіться наші майстер-класи, набирайтеся досвіду та облаштовуйте свій дім разом з Леруа Мерлен. До зустрічі!